починаємо із ситуації на передовій. Звідти невтішні новини. За минулу добу та майже півсотні обстрілів і є втрати. У бою загинув один український військовик. Богданові Коломійцю було лише 22 роки. Він дістав тяжке скалкове поранення. Найбільше ворожих обстрілів припало на Донецький напрямок. По Опитному, Авдіївці, Красногорівці та Петрівському бойовики стріляли із важкого озброєння, ба навіть із танкових гармат. Противник намагався володіти опорними пунктами наших військ за підтримки вогню танків та артилерії. Вмілими діями наших підрозділів всі атаки було відбито. Майже сотню прицільних артилерійних ударів великим калібром бойовики здійснили по Талаківці. На Луганському напрямку українським армійцям довелося активно оборонятися поблизу селищ Троїцького, Травневого, Південного та Зайцевого. Ще троє вояків поранені. Мінометні обстріли не вщухали вже й цієї доби. Загалом порушували тишу 10 разів.